Вчора відбулося перше засідання Ради церков та релігійних організацій при Берегівській районній державній адміністрації. Попередньо така рада функціонувала при Виноградівській районній державній адміністрації і успішно себе проявила. Тому сьогодні, плюс до того, що ми маємо щоденний діалог із священнослужителями, із представниками ради, різних громадських організацій, в тому числі релігійних, щодо запобігання поширення коронавірусної інфекції. І маємо ряд задач, які будемо спільно опрацьовувати. Це будуть благодійні заходи, це будуть програми розвитку здорового способу життя, запобігання поширенню тютюнопалінню, наркоманії, алкоголізму, десь робота із сім'ями щодо нормального розвитку сімейних форм виховання. Присутні обговорили спільну роботу по запобіганню поширення коронавірусної інфекції, прохід вакцинації в районі та важливість щеплень. Присутніх інформувала головний лікар Берегівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Ситуація стабілізувалася на рахунок коронавірусу на теперішній час. Фактично хворих небагато, але дуже хороша позиція у наших пацієнтів з'явилася те, що виникає бажання вакцинуватися. Священнослужителі одноголосно погодилися, що у храмах необхідно дотримуватися усіх карантинних обмежень, аби стримати поширення коронавірусу. Звичайно, ми виробили тут такі положення, що треба приймати всі міри, які держава нам дає, і ми дотримуємося цього, щоб всі могли, хто хоче зайти в храм Божий, щоб вони помолилися, щоб вони прийшли, прославили Бога. Ідею створити раду церков і зробити діалог між представниками різних конфесій у новоствореному районі підтримали. Знаєте, тепер настав такий час, що кожен се закрив у своєму дворі. Кожна конфесія, кожна церква живе своїм життям. Воно добре, так воно має бути, але десь спільно маємося сходити, бо всі в єдиного Бога вірують, розумієте? І повинна бути якось так, я думаю, одна думка спільна. А така спільна думка, напевно, буде вироблятися саме на таких зборах. Це взагалі дуже приємно, тому що ми можемо разом спілкуватись, думати над тим, як розвивати духовність в нашому регіоні. По-перше. По-друге, то, що ми плануємо загальну молитву, час загальної молитви, і це дуже, дуже приємно, що ми можемо разом молитись. У ході засідання було затверджено персональний склад ради та обговорили основні завдання, які стоять перед Радою церков.